столиці Грузії Тбілісі поліція вранці знесла намети, які протестувальники встановили вчора. Учасники, нагадаю, виступали проти проведення антинаркотичних рейдів в нічних клубах. Напередодні поліція провела обшуки у двох нічних клубах і затримала торговців наркотиками. Після цього незадоволені городяни попрямували до будівлі парламенту, де розпочалися акції протесту, що призвели до сутичок з поліцією. Були затримані понад півсотні протестувальників. Люди вимагають відставки прем'єр-міністра та міністра внутрішніх справ, бо вважають, нинішня політика уряду щодо наркозалежних сувора і базується на покараннях, а не на турботі.